Відпустка минула, ви не встигли відпочити і повертатися до роботи немає бажання. Це може бути першим симптомом емоційного вигорання. Всесвітня організація охорони здоров'я вписала цей синдром до класифікатора захворювань. Іноземні компанії своїх працівників відпускають на лікарняні, дають можливість спати на роботі і навіть дозволяють приносити в офіс своїх домашніх улюбленців. Та в Україні на цю надугу поки що не зважають. Чому, з'ясовувала Єва Юрченко. Утома, виснаження й тривожність – такі симптоми помітив у себе Влад. Та хлопець не звернув на них увагу і не звертався до психологів. Лише згодом з публікацій в інтернеті Влад збагнув – у нього емоційне вигорання. Вперше з цим станом я зіткнувся, мабуть, роки 4, коли працював бариста в кав'ярні. Перевтома емоційна, купа справ, купа роботи. От. І більше всього ми завжди на цьому фоні не відбувається. Психологиня Ольга Дорошенко говорить, найчастіше емоційне вигорання наздоганяє тих, хто обирає для себе соціальні професії. Зазвичай ці люди мало відпочивають. Є в деяких компаніях у нас в Україні, да, вони дають абонемент в спортзал чи там в басейн, тому що спорт, він, коли не сильно нас навантажує, такий досить врівноважений, він дає навпаки нам багато сил, енергії. Тож лікарка радить, на що треба звернути увагу, щоб не злягти на лікарняне ліжко або надовго не втратити працездатність. Головні такі симптоми – це, по-перше, роздратування, коли дратує те, що раніше подобалося, коли немає сил бути чуйним до людей, коли немає сил спілкуватися з людьми, коли немає сил виконувати 100% свою роботу нормально. Тоді це вже такі симптоми, що у вас вигорання. Рита Комінова очолює велику компанію, де чистять одяг. Вона розповіла, що її підлеглі усім колективом відвідують спартакіади, театри, влаштовують корпоративи та цікаві заходи. Ми завжди дадимо відпуск. Якщо відпускні вже щорічні закінчились, ми все одно відпустимо чоловіка відпочити, для того, щоб чоловік відновився, тому що ми прекрасно розуміємо, що чоловік не в ресурсі, працювати не способен. Більшість сприймають синдром вигорання як тимчасову проблему. Але якщо не дослухатися до потреб свого організму, наслідки можуть бути жахливими. Якщо, наприклад, людина дуже емоційно виснажена, в неї може наступити депресія, а при депресії завжди є ризик, що людина дійде до суїцидальних думок і зробить якісь вчинки. Емоційне вигорання стало синдромом 21-го століття. Методів боротьби з ним є чимало. Головне – підібрати свій ключ до вирішення проблеми. Єва Юрченко, Кирило Шапарь. Правда тут.